Вітається новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдоперекład Лесі Прохоренко. У Чернівцях невідомі повідомили міліції про замінування центрального корпусу Чернівецького національного університету. Студентів із резиденції евакуювали, а рух вулицею Університетською тимчасово перекрили. На території вишу працювали рятувальні служби та правоохоронці. Як зазначили правоохоронці, близько 13:30 на міський телефон чергової частини Шевченківського райвідділу міліції надійшло повідомлення про замінування центрального корпусу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Розмовляла жінка, розмовляла російською мовою, справилась, спитала, чи добре її чують, і сказала, що, назвавши адресу, сказала, що замінований корпус Чернівецького національного університету, після чого кинула трубку. Є номер, номер нами встановлений, зараз він перевіряється, можу сказати, що це інтернет-номер. З Skype або Viber, щось таке. Поки рятувальники та правоохоронці оглядали територію вишу, рух вулицею Університетською був тимчасово перекритий. Стояли тролейбуси та автомобілі. Студентів та викладачів евакуювали. На щастя, по обіді їх у корпусах було небагато. Ми не знали, ми з нам самим дуже не цікаво, нам нічого не повідомили. Повідомили, що вийти за межі університету, бо тому що заміновано. Але поки що сидимо, чекаємо новин. Такі повідомлення викладач підійшов, сказав, напевно, все повідомили їм, а вони вже нам повідомили. Казали, що п'ятий корпус, а чи це правдива інформація, чи ні, невідомо. Нічого не знаю. А коли вам повідомили, що тут замінували? Ну, я була, сиділа в кабінеті, тільки що прийшли, сказали, виходь. Із служби рятувальник сказали, що треба звільнити приміщення, тому що будуть шукати. Потрібно звільнити всі приміщення. Не менше, ніж самих людей, біля воріт університету було рятувальників і техніки. Вони кажуть, прибули на місце події через сигнал тривоги. До нас поступив сигнал тривоги, що замінування по вулиці Коцюбинського, 2. Ми приїхали сюди. Встановили пожежний автомобіль на гідранти, працюють спеціалісти, начальники караулів, заступники, провели евакуацію людей, ну і займаються далі. Правоохоронці вибухового пристрою не знайшли. Наразі встановлюють місце перебування особи, звідки здійснювався телефонний дзвінок. Мирослав Слонар, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». На хабарі затримали головного інспектора митниці. Служба безпеки України спільно з прокуратурою затримали головного інспектора митного поста Сокиряни Чернівецької митниці. Він вимагав та отримав від приватного підприємця 4200 гривень за сприяння в безперешкодному ввезенні на територію України сільськогосподарської продукції. Взяли його під час отримання хабара. З машини посадовця додатково вилучено понад 16 тисяч гривень. Відкрито кримінальне провадження, тривають невідкладні оперативно-слідчі дії для встановлення інших можливих фактів корупційних дій митника. Посвідчення учасника бойових дій, земельна ділянка або квартира, психологічна допомога. Всі ці та інші соціальні гарантії передбачені державою для військових, які несли службу в зоні антитерористичної операції. Та пільги даються атовцям нелегко. Доводиться обходити чиновницькі кабінети. Владники ж запевняють, всі проблеми захисників має вирішити центр, який створили в Чернівцях для надання допомоги учасникам АТО. В запеклому бою в Луганському місті Щастя Владислав Піцлу втратив рідного брата та отримав численні поранення. Вже рік він добивається справедливості та отримання пільг від держави. Родині хлопця передбачена і квартира, та поки далі обіцянок справа не дійшла. Тому військовий об'єднався з такими, як і він. Зараз більше потреби учасників бойових дій забезпечують волонтери і громадські організації, з яких, ну, яких саме приймає участь я. Ми вирішуємо свої соціальні проблеми, відповідно збираючись і ідучи колективом. Та навіть гуртом державну допомогу отримати важко. Владислав відчув на собі всі кола бюрократії. Потрібно пройти майже декілька десятків кабінетів зі зверненням від одного до іншого, для того, щоб отримати хоча б мінімальну допомогу. В більшості випадків це просто половини здаються і навіть не намагаються продовжити цей рух, тому що це займає багато часу і досить складно. Зараз створення якихось організацій, таких, які будуть займатися саме нашими проблемами, відповідно, в якомусь одному місці, куди можна буде звертатись, є необхідними і край важливими. І таке місце нарешті створили. У Чернівцях діятиме центр для надання допомоги учасникам АТО. Очільником установи призначили Валерія Кресняна, воїна, який нагороджений орденом «Народний герой України». Чиновники запевняють, сюди атовці можуть звертатись з будь-якого питання, адже тут працюватимуть спеціалісти різних сфер. Це будуть
представники територіального органу Державної служби України у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, військовий комісар області, керівник департаменту соціального захисту населення, представники усіх структурних підрозділів обласної державної адміністрації. Ну, йде мова про те, що там і земельники, і всі-всі для того, щоб був по одному представнику, щоб можна було вирішувати оперативно ці всі питання. Цей центр – це як координаційний центр по принципу єдиного вікна. Питання, яке сьогодні найбільше турбує учасників АТО – виділення земельних ділянок. Аби їх отримати, подано 1681 заява. Задоволено ж лише 579. На сьогоднішній день ще не врегульовано питання про отримання земельних ділянок хлопців, учасників АТО, які не проживають в місті Чернівцях, не зареєстровані, верніше, але вони хочуть отримати земельну ділянку тут. Ми поставили собі за завдання ще отримати одну додаткову земельну ділянку, де забрати 300 гектарів в Академії аграрних наук. Цей процес зараз проходить. Центр розміщений у департаменті соціального захисту населення Чернівецької облдержадміністрації. Отримати консультацію можна і за номером телефону 550400. Вікторія Лупай, Катерина Дремлюга, Андрій Буліга, телеканал Буковина. Минулоріч понад 5 мільйонів українців хворіли на грип та ГРВІ. Це дані Міністерства охорони здоров'я України. В 2015-му епідеміологи поки що не прогнозують пандемії респіраторних вірусних захворювань. Проте не виключають збільшення кількості захворілих, особливо ближче до грудня. Убезпечити себе від грипу можна щепленням, але поки що вакцини немає. Озноб, нежить, голова болить. Ну, коли міряю температуру, то вже оказується, що є температура, і потрібно вже звертатися до лікаря. Ці симптоми Яна відчуває як мінімум раз у рік. Зізнається, ще не було такої зими, аби вона не хворіла на грип або ГРВІ. Цьогоріч дівчина підготувалась, загартовує організм. Проте ймовірність занедужити не виключає, особливо тому, що в Україні циркулюватимуть 3 штами вірусу грипу. Пандемічний грип А, H1N1 Каліфорнія, це H3N2 Швейцарія типу А і БЕП Кухит. Останній – новий штам, який ще не фіксувався в Україні. Цей вірус, він виділений від хворих в Південній Кореї. Він, зазвичай, віруси грипу Б не викликають епідемії, пандемії, спалахів. Аби не хворіти і особливо не мати важкі ускладнення після перенесеного грипу та ГРВІ, медики рекомендують провести щеплення. Нині саме той період, коли необхідно це зробити. Проте вакцини на території області ще немає, кажуть в санепідслужбі. Перевіряємо самі. В аптеках Чернівців дійсно вона відсутня і не можуть сказати, коли надійде препарат. Чи є вакцина від грипу? Немає. Коли буде? Буде вам? У нас їх взагалі немає, ми їх не закуповуємо. Не закуповуєте? Немає спросу. В деяких аптечних пунктах відправляють до інших відділень. Великі. Аптека нижчі, одна аптека, слідом йде пункт, а далі я не знаю. Уже з початку жовтня на Буковині захворіли на респіраторні вірусні недуги понад 2000 людей, 1500 з них – діти. Окрім щеплення, запобігти цим недугам можна за рахунок здорового способу життя та правильного харчування. Проте розрахунок споживчого кошику надижу сприяє останньому, як і немає у кошику витрат на придбання протизастудних медикаментів. Включивши їх, державі можна було б зекономити на оплаті лікарняних, які люди беруть через грип та ГРВІ. За розрахунками експертів, щорічно на це витрачається понад 11 мільярдів гривень. Юлія Вікторівна – держслужбовець. Знає, що таке йти на лікарняний через застуду. Каже, нині краще цього не робити. Працюю на госслужбі. Звичайно, це проблема, але, к щастю, на сьогоднішній день не хворію. Лучше не хворіти, бо ліки дуже дорогі. У Чернівецькому обласному відділенні Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності, кажуть, немає статистики, скільки ж лікарняних видали цьогоріч через грип та ГРВІ. Проте запевняють, заборгованості з виплат по листках з тимчасової непрацездатності немає. Заборгованість робочих органів фонду щодо фінансування страхувальників згідно із поданими заявами розрахунками для виплат матеріального забезпечення в поточному періоді – понад 10 днів відсутня. Тобто на сьогоднішній день ми можемо
твердо сказати, що в нас заборгованості по лікарняних листках немає. Тож, поки немає вакцини проти грипу, лікарі закликають згартувати організм народними методами, одягатися тепліше і зважати на температурні перепади. Наталія Синюсик, Андрій Буліга, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». На чиєму боці правда? Суперечки щодо правоволодіння земельною ділянкою для чернівців далеко не поодинокі. Про одну таку конфліктну ситуацію – далі у сюжеті. Пан Сергій мешкає у цьому будинку на Степовій, 16, що у Чернівцях. Нижче по вулиці раніше він орендував земельну ділянку, яку використовував для ведення огородництва. Вже оформив її офіційно, все документально. 2002 року вже по документам вона приналежала офіційно мені. Послідовшим я її оформив під будівництво, і коли повністю пакет документів зготовив, це був кінець 2009-го, начало 2010-го года. Мне просто в наглую міськрада отказала в землі для того, щоб незаконно передати другому лицу. У департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин Чернівецької міської ради натомість розповідають. Ділянка в нього була в оренді 2002 року для ведення огородництва. Оскільки, я повторюсь, він перебував на обліку індивідуальних забудовників, то було прийнято рішення про те, що надати дозвіл на складання проєкту відведення в оренду саме для будівництва житлового будинку. Проєкт був затверджений, однак, напевно, ще тоді було допущено цей нюанс, коли надали для будівництва, вона для будівництва просто непридатна. Рішення було припинено на сесії міської ради в зв'язку з конфліктною ситуацією, яка склалася між нами і сусідами, та неосвоєнням земельної ділянки, оскільки в документації були висновки про те, що ділянка непридатна для будівництва житлового будинку. Тому рішенням припинило договір оренди і було запропоновано депутатами надати ділянку сусідам. Ми намагалися поспілкуватися із третьою стороною конфлікту, проте вона навідріз відмовилася коментувати цю ситуацію. То має рацію, вирішує першотравневий районний суд міста Чернівці. На наше офіційне звернення щодо того, на якій стадії наразі перебуває розгляд справи, відповіли наступне. У судові засідання, призначені на 15 листопада та 11 грудня 2014 року, позивач не з'явився, хоча належним чином був повідомлений про час та місце розгляду справи. При цьому про причини своєї неявки суду не повідомив. Також ним не було подано заяви про розгляд справи у його відсутності. Суд ухвалив залишити адміністративний позов Кляйна Сергія Івановича до Чернівецької міської ради, третя особа Боднарюк Алла Васильівна, про скасування рішення Чернівецької міської ради від 28 липня 2011 року номер 215 залишити без розгляду. Ухвала може бути оскаржена до Вінницького адміністративного суду. Пан Сергій, в свою чергу, з цим не погоджується. Суд просто пішов в наглую, тому що йому діватися нікуди. Він розглядав документи, заявляє, не то, що відказав суд, він оставив питання повністю нерішеним в зв'язку з тим, що я не являвся на суд. Ну, це просто абсурд. Як це я, заінтересоване лице, не являвся на суд? Поставити крапку в цій історії можна лише у судовому порядку. Однак добросусідські відносини між цими чернівчанами вже навряд чи будуть. Олена Гончак, Тетяна Микитюк, Назар Волошинюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Українській профтехосвіті виповнилось 75 років. Сьогодні вона продовжує відігравати важливу роль у підготовці спеціалістів для народного господарства держави. Проте, за словами фахівців, потребує серйозного переформатування під сучасні потреби ринку праці. Сьогодні на теренах Буковини функціонує 16 професійно-технічних навчальних закладів, де навчається 7,5 тисяч учнів. Опановують вони 79 професій для 7 галузей – промисловості, будівництво, транспорт, зв'язок, торгівля і громадське харчування, сфера послуг, агропромисловий розвиток. Варто зазначити, 75% учнів отримують відразу дві, а то й більше професій. Для того, щоб дітям було краще працевлаштуватися, потім ми готуємо засоби міжної праці, наприклад, машинство дільних установок і слюсар-сантехнік, схожі професії, помічник машиніста, слюсар з ремонту рухомого складу тепловоза, токар, ковар, токар, зварник, тобто, щоб вони могли потім знайти себе на ринку праці. Сьогодні фахівці в один голос говорять, сучасна система профтехосвіти потребує серйозного переформатування, адже немає тих заводів та фабрик, для яких готували спеціалістів в професійно-технічних училищах. Потрібно підлаштовуватись під ринок.
У нас є багато соціальних партнерів, які надають місця робочі нашим учням. Роботодавці, так. Щорічно ми влаштовуємо до 90% учнів на робочі місця згідно заключених договорів з підприємствами, установами нашого краю. Ще одне проблемне питання – матеріально-технічна база професійно-технічних навчальних закладів. Далеко не завжди вона відповідає сьогоднішньому рівню і вимогам роботодавців. Хоча і тут є певні зрушення. На жаль, матеріально-технічна база хоче оновлення, але за рахунок спонсорських коштів, за рахунок спецкоштів, які ми заробляємо на виробничій практиці, ми поетапно поновлюємо і парк швейних машин, і оновлюємо перукарські майстерні, тобто намагаємося готувати учнів в умовах, наближених до виробництва. Безперечно, учнів професійно-технічних навчальних закладів насамперед цікавить працевлаштування. І тут не все так погано у їхньому домі. З дитинства мріяла стати кондитером, випікати різні торти, солодощі. Після закінчення ви роботу собі знайдете? Так, ми цікавилися, можна йти далі вчитися, можна знайти роботу. Моя мрія – відкрити свою кондитерку. Власно. Є напрями, де в нас 100% працевлаштування. Це є кухарі, кондитери, це є швачки наші. Є професії, які 70-80% працевлаштування. Загалом, в середньому 60-65% випускників працевлаштовується. Дуже позитивно, що Чернівецька область другий рік поспіль займає друге місце в Україні за набором. Тобто наші професійно-технічні заклади користуються попитом, вони популярні, і в нас виконання державного замовлення в цьому році 97,3%. На урочистостях з нагоди 75-ї річниці української профтехосвіти говорилось і про важливість державної фінансової підтримки навчальних закладів, реалізацію нового закону про профтехосвіту, що дозволить значно покращити підготовку спеціалістів, а головне – підвищити престиж робітничих професій. Петро Голопап, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Заслужений художник України Андрій Холоменюк представив свою виставку у Чернівецькій обласній державній адміністрації. Присвятив її святу покрови Пресвятої Богородиці, українського козацтва та Дню захисника України, які відзначатимемо 14 жовтня. Роботи митця бачили і наші кореспонденти. Твори Андрія Холоменюка можна побачити в музеях, галереях та приватних колекціях багатьох країн світу. Митець працює у різних жанрах живопису. Сьогодні тут розміщені полотна, які написані протягом останніх 10 років, з історично-батальними сценами і приурочені до свята покрови Пресвятої Богородиці. Тут представлені батальний живопис в основному і етюди, ескізи до цих картин. Значить, ми починаємо розповідь про славні військові традиції і перемоги зброї русинів-козаків з початку 1362 року по Хотинську битву 1621 рік. Всі ці події відбувалися в самі критичні моменти, коли Європа потребувала захисту. І саме на нашій землі проходили оці битви, в основному, які потім зупиняли ескалацію конфліктів і захоплення території Європи. Роботи вражають своєю детальністю. Працюючи над кожною картиною, автор спочатку досконально вивчає історичну тему – від записів очевидців тих подій і до знаряддя воїнів, зображених на полотнах. Тим часом головний спеціаліст управління культури Чернівецької облдержадміністрації Ігор Сорокумов зазначає, тема виставки нині є як ніколи актуальною. Національне і патріотичне виховання сьогодні має дуже важливе значення, тому що воно виховує духовну частину наших громадян. І воно дуже важливе, тому що ті події, які відбуваються у нас, в нашій державі, особливо на Сході, вони повинні іменно викликати в нас той самий бойовий, здоровий дух національної гордості, який і сприятиме нашій перемозі. Автор робіт каже, нині працює над новими роботами, однак секретів не розкриває. Єдине зазначає, надалі возвеличуватиме воїнів. Максим Калінчук, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». На цьому у нас все. Будьте здорові, творіть добро і цінуйте один одного. Побачимось в ефірі телеканалу «Буковина».